Ви напишіть зразу, а що по конкурентах? Отак. Ой. Ну ні. Ні, це не для мене. Можна підігрів від 35 до 50 градусів. Це реально класна штука. Ось так холодильничок у нас виїжджає. І тут, дивіться, прикол. Це оригінальні килимки, але щось вони якось ще погано стали. Тобто за 6 хвилин до 100%. Якщо електрокар, то електра. Ну, якось так вже доля складається останнім часом, що все частіше і частіше ми знімаємо різні автомобілі від компанії BYD в різних форматах. І це в першу чергу пов'язано з тим, що компанія BYD неспинно просто продовжує випускати все нові і нові формати, форм-фактори автомобілів, електромобілів, гібридних автомобілів, збільшуючи і так, скажімо, безмежно широкий свій модельний ряд, свій асортимент. І сьогодні на огляді, відверто вам скажу, автомобіль, який точно можна вважати флагманським, який точно можна вважати тим автомобілем, який просто показує вектор руху розвитку електроавтомобілів. Тобто компанія BYD просто цим авто задає тренд. Вона просто цим авто показує усім виробникам, куди варто рухатися, в що варто вкладати гроші, які технології варто розвивати. Я просто назву вам 3 цифри. 1100 кінських сил на повному приводі, 860 ньютонометрів крутного моменту, 1000 кВт в годину можливість заряджання цього автомобіля, тобто за 6 хвилин до 100%. 3 цифри, які точно розривають повністю всі шаблони. І в нас на огляді сьогодні BYD Tank L. Це дійсно флагманський автомобіль від компанії BYD. Чому флагманський? Тому що він зараз перший, точно перший по технологічності у лінійці повнорозмірних SUV, повнорозмірних величезних SUV, тому що довжина цього автомобіля складає 5 метрів і 4 сантиметри. Така сама довжина, як в Audi Q7. Ширина 1,99 м, а висота 1,74 м. Вага, до речі, оцієї саме повнопривідної моделі, бо в нас на огляді саме повнопривідна модель, складає 2800 кг. Майже 3 тонни важить цей автомобіль, але при тому він робить 3,9 секунди до сотки. 3,9 секунди до сотки на повному приводі. Так, звичайно, що тут встановлені повністю нові електромотори, і це теж допрацювання компанії BYD. І саме це дозволяє робити такий високий крутний момент. І ось ці омріяні 3,9, які отут навіть на шильдику ззаді написано 3,9 секунди, розганяє 2800 кг до 100. В першу чергу хочу подякувати нашим партнерам компанії BenAuto за надану можливість протестувати цей неймовірний BYD Tank L. Ну і детальніше розповісти потрібно, звичайно ж, про 1000 кВт, це 1 МВт потужності заряджання. Це досягається абсолютно новою технологією. Це 1000-вольтна система, так? Не 800-вольтна, а 1000-вольтна. І, звичайно ж, у нас тут стоїть два швидкісних порта. Ось тут праворуч, як в Denza 7, один GBT-DC порт, і ліворуч по стороні водія ще один GBT-DC порт. Ось так це відбувається. Звичайно ж, в Україні на даний час немає можливості протестувати таку швидкість заряджання, але в Китаї тестували, показували неодноразово і люди, і сама компанія BYD, чим доводила, що цей автомобіль дійсно за 6 хвилин здатен зарядитися від 0 до 100. І це, власне, відповідь на питання, чи коли або чому досі не роблять електромобілі з запасом ходу 1000 кілометрів. Дивіться, мені здається, все ж таки, я завжди про це говорю, що технологія і, в принципі, ринок електромобілів рухається у напрямку не збільшення запасу ходу, а збільшення швидкості заряджання. І це конкретна відповідь від компанії BYD. Візуально Tank L виглядає дійсно великим. Ну, знову ж таки, габарити, про які я говорив щойно, але саме форми, так, те, як все скомпоновано, вони додають автомобілю впевненості. По технологічності цей автомобіль максимально запакований всім, чим може бути на сьогоднішній момент запакований автомобіль, і ви це побачите детальніше всередині. Тому що саме всередині компанія BYD реалізувала преміум сегмент серед своїх авто. Оскільки це повнопривідна версія максимальна, то диски тут стоять R21, розмір коліс 265/45. Нагадую, що в нашому телеграм-каналі компанія Електр, посилання на який є під цим відео, і ось тут є QR-код, на який ви можете перейти, є дуже багато крутих пропозицій по електроавтомобілях з усього світу. Це і Китай, і Америка, і Європа. В тому числі є ось такий Tank L у нас теж в дорозі. Вони, до речі, скоро вже будуть доступні навіть з невеликими пробігами. А в нашому телеграм-каналі є безліч інших автомобілів від компанії BYD, інших моделей, такі як Sea-Lion, з пробігами та нових. Тому, якщо ви шукаєте для себе електроавтомобіль, переходьте, підписуйтесь,
і будемо на зв'язку. Ще важливо те, що в Tang-L загалом є 3 різні комплектації. Є комплектація на задньому приводі базова, є комплектація на задньому приводі топова і є комплектація повнопривідна. Ось ця одна єдина. Всі ці автомобілі йдуть на одній батареї ємністю 100 кВт годин. Звичайно ж, це батарея BYD Blade від компанії BYD, тавтологія. Найунікальніша, найновіша технологія. Як бачите, днище повністю рівне. До речі, кліренс цього автомобіля складає 20 см. Так, тут немає пневмопідвіски, вона не регульована, хоча жорсткість можна змінювати, якщо включити кастомний режим. І попереду стоїть двохважільна підвісочка, така як на подібного типу, як це реалізовано в Сілайвні. Хоча, звичайно, вона є видозмінена, а позаду стоїть багатоважільна підвіска. І м'якість та плавність ходу в цьому автомобілі на високому рівні. Вже насправді кортить вам показати інтер'єр цього автомобіля і показати вам якість матеріалів, але давайте закінчимо все ж таки зовнішній огляд і ще буквально на хвилинку поглянемо в багажне відділення цього автомобіля. Відкривається, звичайно ж, є електропривід. Ось так виглядає багажник з складеним 3-м рядом. Нагадаю, це 7-місний автомобіль. На початку про це нічого не сказав, перепрошую. Так, тут є 7 місць на повному приводі. Піднімається, встановлюється, раз, встановлюється 2 сидіння. Ось так виглядає багажне відділення з розкладеним 3-м рядом. Звичайно ж, тут у нас є ще подвійне днище, так, тобто для зберігання органайзер, для зберігання усіх додаткових речей, такі як кабелі, докатка, чуєте, ремкомплект. Ось, ну але з складеним, так складається, він теж в теорії так само, правильно? Ні. Так, однією рукою впоратися неможливо, треба 2 руками опускати, хоча однією... О, ні, впорався з однією рукою теж. Складаємо назад, потім ми, звичайно ж, протестуємо, чи я туди залізу. По якості виконання, ну все прям на хорошому рівні. Подивіться, навіть тут підлокітничок для 3-го ряду оббитий м'яким матеріалом, є акустика встановлена, є ось такі ніші для встановлення ролети, якої, на жаль, в комплекті немає. Ось тут хороший м'який матеріал, який оббитий повністю і поверху, і понизу. До багажника питань абсолютно жодних. Давайте ще подивимося, як виглядає багажне відділення попереду. Бо там насправді один з найбільших багажників під капотом, який я зустрічав раніше. Капот у нас відкривається вже в звичному місці, як у всіх автомобілів. І там попереду у нас 130 літрів. Капот, до речі, досить важкий. Або ж тверді газові опори ще наразі. І ось такий величезний багажник під капотом ємністю 130 літрів, куди не тільки можна запхати зарядний кабель або пристрій, сюди точно можна ще скласти якусь сумку. Абсолютно без проблем. Закриваємо капот, є, клац. Ну що, на кінець-то, пішли дивитися салон, бо там найцікавіше. Колір це в нас коричневий або такий має відтінок легко світло-помаранчевий, не знаю, цегляний. Важко мені передати словами. Можливо, ви в коментарях краще знаєте. Напишіть, будь ласка, який це правильно відтінок кольору по салону. Є також ще світлий інтер'єр. Але мені цей інтер'єр подобається. Більше того, важливо те, яка якість матеріалів тут. Тобто для BYD це реально топчик, тому що прям збірка, матеріали. Так, це не Денза. Я думаю, N9, коли приїде, всі будуть в легкому шоці. Але для BYD вартістю $40 тисяч за 1100 кінських сил, це прям вищий пілотаж. Акустика тут стоїть DIN Audio, ось такий красивий значок, досить класно грає, вже протестували. І, звичайно ж, цей масивний підлокітник говорить нам про те, що це реально повнорозмірний, величезний SUV. Відбулися у нас класні зміни також по дизайну інтер'єру, звичайно ж, додані нові елементи, яких раніше не було. Зокрема, подивіться, як класно виконаний перехід динаміків на панель з дверної консолі. Також ось цей екран водія з кутиками такими додатковими, яких раніше теж не було ніде реалізовано. Кермо вже нам звичне, знайоме, яке в більшості моделей BYD на сьогоднішній день використовується. Широчезний центральний підлокітник, в якому вбудований холодильник, зараз вам покажу детальніше. І, звичайно ж, селектор коробки, тобто селектор руху вже перенесено звідси ось сюди, де це реалізовано в Тесли, в Мерседеса, в ID4, в ID7 і так далі. В Tang-L є безпровідна зарядка швидкісна на 50 Вт з охолодженням. Ось тут кнопочки стандартні для вибору автопаркування, переключення режимів, регулювання гучності та зміни рекуперації. І тут у нас ще одна ніша, тобто підстаканнички, 2 штуки для того, щоб ви могли сюди поставити там воду, каву і так далі. І чорна стеля саме в цьому виконанні салону теж додає ексклюзивності та преміальності. Так, відразу звертаю увагу на подвійні склопакети попереду.
звичайний склопакет позаду, але при цьому шумоізоляція в даному автомобілі дійсно на високому рівні. Ну і посадочка. Посадочка в Тангеля за всі гроші, чесно вам скажу. Комфортно, м'яко, зручно, сидіння з хорошою боковою підтримкою, сидиш високо і головне м'яко. От відверто, матеріали всюди м'ягенькі. Це, в принципі, і в Сілайні 07 зустрічається. От і хто їздив на Сілайні 07, я думаю, що приблизно та сама якість шкіри використана в Тангеля. Здається, це еко-шкіра, не справжня шкіра. І вона комфортно. До речі, якщо би ви хотіли подивитися ще інший колір салону у світлому виконанні, ви можете перейти на наш сайт electrocar.com.ua, посилання під відео, і ознайомитися детальніше з усіма комплектаціями, кольорами екстер'єру, інтер'єру, відмінностями між комплектацій та обрати своє авто. Окрім Тангеля, там є ще більше 100 інших автомобілів. Тому переходьте, шукайте, телефонуйте, і ми з радістю зможемо допомогти вам доставити ваш новий електроавтомобіль. Ну і подивіться от детальніше на якість виконання, на якість того, як все прошито, наскільки рівна ниточка всюди виконана. Тобто в цьому плані по BYD взагалі питань немає. Звичайно ж, присутня перфорація всюди на сидінні, тому що тут є вентиляція передніх двох сидінь, вентиляція так само присутня на двох задніх сидіннях. Масажі теж тут є на задніх сидіннях. Підігрів теж є. Про передні, звичайно ж, вже мовчу, однозначно все присутнє. І всюди красива нитка, всюди, нема до чого домахатися. І на панелі, ось тут, дивіться, гарний перехід. Все рівненько, нема ніякої кривизни. І ось тут підлокітнички на дверях виконані красиво. І тут нитка, де центральна консоль, підлокітник, рівненька, гарненька. Ось так все виглядає з сторони водія. Тут у нас є HUD-проекція, яка відображає всю інформацію на вітрове скло. Звичайно ж, як я вже казав, знайоме для нас кермо від компанії BYD. Мені би, напевно, хотілося, щоб цей іерогліф компанія BYD звідси прибрала, але все ж таки це автомобіль на ринок Китаю випущений, тому не будемо з ними сперечатися. Ліворуч у нас повністю модуль управління активним круїз-контролем, тобто це регулювання відстані до автомобіля, також переключення камер 360, ось такі камери. Все стандартно реалізовано, нічого нового тут компанія для нас не запропонувала. Кнопочка, яка може бути будь-якою кнопочкою за вашим побажанням. І праворуч у нас управління мультимедійною системою, тобто регулювання звуком і так далі. Праворуч та ліворуч у нас є пелюстки, не переключення передач, звісно ж, а кнопочка, яка включає додатковий автопілот, тобто інтелектуальний круїз-контроль так званий. І ось тут в екран водія, на якому відображається вся інформація, тобто дизайну по відображенню нічого не змінилося, але як я вже звертав увагу раніше, змінилася повністю форма цього екранчику в порівнянні з попередніми моделями. По мультимедійці теж жодних змін не відбулося, все по стандарту, все класно, все літає, все дуже добре і чітко працює. Тут компанія BYD зі своїм D-Link повністю реалізовувала всі можливі варіанти. Звичайно ж, це відкритий Android, на якому можна без проблем встановлювати будь-які додатки, також українізацію, керувати усім, чим тільки можливо, налаштовувати. Є шторки, є сплітскрін режим. А це що? А звідси ж можна відразу регулювати холодильником. Так, виключити, включити охолодження на -6 до +6, і також можна підігрів. Можна підігрів від 35 до 50 градусів, це реально класна штука. І при цьому всьому, звичайно ж, ми можемо зробити українську мову, встановити будь-які додатки на цьому автомобілі, на нашому сервісі. Хто, до речі, не знає, ми відкрили свій сервіс, своє СТО по обслуговуванню електроавтомобілів та гібридних авто. Також ми там українізуємо, оновлюємо автомобілі. Тому, якщо вас цікавить, номер телефону в описі під відео. Ну що, йдемо другий ряд, подивимося. Отак відкривається. Двері дуже масивні, реально дуже масивні. Я думаю, що це і важкість самих дверей, і, звичайно ж, підвіси правильно відрегульовані. Передній ряд мені зайшов. Давайте глянемо детальніше на другий ряд. Звичайно ж, є вже затемнення задніх вікон. Так, по задньому ряду тут у нас кнопочка вімкнення режимів масажу. Це в нас, я так розумію, нахил спинки регулюється. І, напевно, складання для того, щоб доступитися до третього ряду. Але зараз ми детальніше розберемося, як туди залізти. Мені все ж таки цікаво подивитися, що тут по другому ряду, чи комфортно сидіти, і які ще цікаві фічі тут присутні. Так, як завжди, сідає сам за собою. Місця безліч. Підлокітничок опускаємо. По підлокітнику нічого, в принципі, унікального екстра запропонувати вони не змогли. Звичайний підлокітник з 2 підстаканничками, ніяких додаткових моніторів по регулюванню немає. Просто ніша.
Ось так це виглядає. Він зручний, але трошечки, як на мене, хитається. Хотілося б, щоб він був більш штивний. Так, ось тут є екран регулювання заднього клімат-контролю. І також, наскільки я розумію, так, функції сидінь тут звідси регулюються. І давайте відкриємо задній холодильник. Ось так холодильничок у нас виїжджає. І тут, дивіться, прикол, це оригінальні килимки, але щось вони якось ще погано стали. Чи в чому ситуація? Але я холодильник відкрити. О, є. Вау! Ну, ніша класна, зручна. Сюди можна спокійно поскладати. Я думаю, навіть літрова пляшечка сюди поміститься. Хоча от в Zeekr Mix холодильник, мені здається, був більшого об'єму. Закриваємо його назад. І тут в нас є Type-A одна штучка, Type-C одна штучка. Трошечки, як на мене, малувато. Тут у нас кнопки регулювання переднім сидінням, тобто ти собі можеш відрегулювати, щоб тобі було комфортно. Досить зручні ось ці ніші для зберігання документів чи будь-чого іншого, які не розтягуються як сіточки. Є, звичайно ж, акустика, тут теж DIN Audio з красивим значком. Є додаткові дефлектори для повітря, бо тут їх по центру немає, вони ось тут на даху розташовані. І ще одні, до речі, дефлектори є додаткові ось тут для третього ряду. Ну, без них було б, напевно, на третьому ряді максимально некомфортно. Ну і в принципі все. Телевізорів немає. Панорама в нас суцільна, невідкривна, зі шторкою, що, звичайно ж, додає величезного простору. Місця перед колінами, ну подивіться, ось я сижу сам за собою. Нахил спинки дуже крутий, тобто місця над головою теж дуже багато. Далеко дорогу, ну вдвох, тут прям по-королівськи. До речі, задній ряд, як і в принципі у всіх семимісних чи шестимісних автомобілів, теж регулюється і по вильоту. Тобто можна його підсунути ось так ближче, для того, щоб більше місця дати на третій ряд. Давайте поставимо сидіння в таке, скажімо, комфортне середнє положення, для того, щоб я міг поміститися позаду і от прямо в реальному часі протестувати. Ось так опускається, все по стандарту, відповідно сидіння. Вау! Ого! Ну це прям легкий доступ до третього ряду, я вважаю. Вуаля! Третій ряд підняли. Що? Смертельний номер! Люблю я всякі такі тестувати. Так. Отак. Ой. Ну ні. Ні, це не для мене. Це точно не для мене. Хоча добре, що тут дує, є свіже повітря. Ну, дивіться, по висоті я точно, як бачите, не проходжу зі своїм зростом 1,89 м. Дякую, що є підлокітники. Клас. Але ось тут щось трошечки питаннячко. Звичайно, по місцю для ніг теж питання тут виникає, хоча це можна відрегулювати, скажімо, відступом переднього ряду. Ну що, вердикт такий. Третій ряд точно не для повноцінної поїздки. Дітей туди можна посадити. Більше того, тут є ізофікси додаткові на двох кріслах третього ряду. Тобто сумарно можна встановити 4 дитячих крісла, що є великим плюсом. Ось, але для дорослої людини там, напевно, зі зростом більше, ніж 1,70 м, місця буде малувати саме над головою. Два цікавих моменти ще не сказав. Перше, Tang L є і в гібридній версії. На заміточку. Друге, це ціни. Ціни, ну, це буде зараз шок-контент. Дивіться, базова версія 2WD. Ціна $34 тисячі. На передзамовлення 25-го року новий автомобіль. 2WD топ, ціна 36 500. 4WD топ на 1100 кінських сил, $40 тисяч. 40 тисяч? Та, 40 тисяч. Тому хто вже встиг захейтити в коментарі Tang, ви напишіть зразу, а що по конкурентах? Що по конкурентах повнопривідних автомобілів з всіма цими вище переліченими технологіями, які пропонує Tang за ціною 40? Не буде. Ну і куди би я вас відпустив без коротенького тест-драйву? Ну що, рухаємося зараз ми в режимі Normal, тобто звичайний комфортний режим, швидкість у нас 60, лідар системи, звичайно, повністю зчитує всю обстановку на дорозі. Дуже класний огляд. Машина здається великою в габаритах, хоча я, звичайно, до неї ще не звик. Ось, я не буду тестувати розгін до 100 за 3,9. Я більш ніж певний, що вона розганяється ну хоча б за 4,2 до сотки. Це вже дуже класний показник. Дуже хороша оглядовість автомобіля однозначно, великі дзеркала, і це зручно. Хоча стійка трішки має зарізкий нахил, як на мене, що, можливо, в міських умовах буде трішки заважати. Звичайно, тут є автопаркування, тобто з паркуванням проблем у вас виникати не буде. Є рекуперація, от зараз вона в максимальному режимі, її, звичайно, трішки недостатньо. Я би хотів все ж таки, щоб була функція однієї педалі. По запасу
ходу, дивіться, ця машина, заявлений запас ходу на повному приводі має 600 кілометрів. Я думаю, в реальному житті, дивіться, в 450 можемо вписатися при нормальному, адекватному використанні даного автомобіля. По плавності ходу, от знову ж таки керованість, бачите, мені трішки ця машина завалка. Хотілося б більшої твердості, хоча, звичайно, я в нормальному режимі, якщо перейти в режим спорт, кермо стає твердішим, але не настільки, як би хотілося. Але знову ж таки, машина 2800 кг важить, довжина 5 метрів, це не спорт-автомобіль, це все ж таки про комфорт. Тому от якщо ви шукаєте повнорозмірний електричний SUV, семимісний, повнопривідний, комфортний та плавний в ході, а не спортивну конячку, яка буде вас там зривати з місця, шліфувати і так далі, Тангель – це точно він. Тангель – це точно той автомобіль, на який варто звернути увагу. Що ще цікаво спробувати? Радіус розвороту. От у нас є якраз розширення на дорозі. Давайте подивимося от з крайнього ряду, як нам розвернутися тут. Вийде. Чікс. Не в один захід точно. Задню передачу. Легенько дозаду і є. Виворіт керма як на 5 метрів довжина і 2,75, здається, довжина бази. Досить не зле. Що на тест-драйві точно кидається в вухо, це шумоізоляція. Вона тут на високому рівні. На швидкості поза 110 трішечки, видно, вітер десь піддуває в арки, але я думаю, що це легко можна виправити додатковою шумоізоляцією. Але так, от до якихось шумів зайвих я точно не чую. Нерівності переїжджає, прям хочеться на цій машині десь заїхати на якийсь легкий бордюрчик. Так, різкий поворот. Оп! Крену як такого сильного не було, якщо чесно. Ось такий коротенький відеоогляд у нас вийшов про флагманський автомобіль, повнорозмірний SUV з потужністю 1100 кінських сил BYD Tang L 25-го року випуску від компанії BYD. Я думаю, що я розповів, в принципі, усе, що можна було про цей автомобіль. Якщо ні, не сваріться, напишіть в коментах, нагадайте, наступного разу точно звернемо увагу. Я дуже вам вдячний за перегляд. А ще більше я буду вдячний вам за вподобайку під цим відео, коментар та підписку на наш YouTube канал. Адже ми намагаємося робити крутий україномовний контент про електроавтомобілі. І на вас чекає ще багато цікавого.